Цієї суботи неподалік церкви у селі Воля Тербовлянського району сталося нещастя. 34-річний чоловік наніс кілька смертельних ножових поранень 18-річній дівчині. Та разом із друзями поверталася додому із фестивалю, що відбувався у Микулинцях. За інформацією правоохоронців, потерпіла декілька років зустрічалася із своїм вбивцею. Останні ж кілька тижнів пара не спілкувалася. На чергову лінію Тербулянського відділення поліції поступило повідомлення лікаря бригади швидкої медичної допомоги про смерть 18-річної мешканки села Воля Тербулянського району Тернопільської області. Виїздом на місце події було встановлено, що остання померла внаслідок нанесених їх численних ножових ударів. У селі про трагедію розповідають неохоче. Кажуть, загибла Діана була дуже хорошою дівчиною. Від односельчанина ж такого не очікували. Боже, що буду його судити? Дуже Бог його буде судити. Всі маємо дітей, бо боронить касатися. Нас ціле село обшукується. Бо то дитина дуже гарна і біда дуже страшна. Дуже страшна біда. Під час нападу за дівчину вступився хлопець із компанії. Нападник його теж поранив. Наразі життю потерпілого нічого не загрожує. Дівчина ж померла дорогою до лікарні. Після вскоєння даного злочину особа втекла з місця події та переховувалася від органів досудового слідства та суду. В ході проведення оперативно-розшукових заходів та слідчих дій особа зловмисника була доставлена через кілька годин до Тербулянського відділення поліції. Під час допиту підозрюваний зізнався у скоєному. За словами Ольги Романів, мотивом злочину стали ревнощі. За умисне вбивство йому загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення. Наразі триває слідство.